Доброго вечора, дорогенькі українці, і не тільки українці, всі, хто розуміє українську мову. Доброго вечора. Ви на каналі «З нитки і любові». Мене звати Олена, і я буду сьогодні продовжувати в'язати покемона Бульбазавра. Покемон Бульбазавр у нас ось такий вийшов. Залишилося до нього квітку доробити. Ось у нас всі тут деталі готові. Ми сьогодні будемо ці деталі зшивати, наповнювати. І вітаю, Давід, як у вас справи? І п'ятна мають тут такі бути у покемона, їх будемо також робити. І обличчя, носик і ротик. Це добре, що все добре. І ми, отакий у нас вийшов, ножки пришили, всі частини зшиті, лишилася квітка, плямки і що? І обличчя. Зараз я тут все настрою. І до роботи трударі. Так, не забувайте лайкати, то обов'язково. Що нам треба для зшивання квітки? Голка велика. Одна штука, голка велика є в нас. Вітаєнчка, Магір. Hello. Welcome to my crochet channel. Він трохи падає, але як ми причепимо квітку, то він стабілізується. Квітка. 6 у нас є пелюсток до цієї квітки. І є основа, на яку будемо чіпляти. Дуже дякую за сердечки. I'm so good, and you? Так, у нього на спині квітка, але ми спочатку ще цю квітку маємо зшити. Пелюстки в нас є 6 пелюсток. Ми ці 6 пелюсток маємо зшити, ось вони в мене. А тоді її чіпляти будемо на спину. На спині в нього тут є виступ, на який має чіплятися ця квітка. Ось ми сьогодні цим і займемося, квіткою. Шість пелюсток, ось вони ось, ось вони ось. Оці пелюстки ми зараз будемо з'єднувати. І в нас буде квітка. Нитка є. До кожної пелюстки я лишила нитку, і цією ниткою ми будемо зшивати. Зшивати будемо з виворітньої сторони. Тобто нам треба скласти 2 лицеві сторони і зшивати отак от по цьому. Дуже дякую за сердечки. Вітаю всіх на каналі «З нитки любові». Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Отих ви вже бачили. В прямій трансляції я їх вже зв'язала. Зараз вони готовенькі. Сьогодні у нас покемон Бульбазавр квітка. Ось у нас покемон. Обличчя в нього ще немає, ми ще маємо зробити йому, носик в нього в принципі є, але ми його ще маємо кольором зробити і посмішку. Квітка. Квітка сьогодні у нас зшивається. Чат відкритий, можете писати свої питання, пропозиції. Ту тряпку ХЗ, тут нема зовсім чого показувати її. Такі тряпки будете дивитися самі на них. Нам вони ні до чого. Саме так, Магір каже, щоб ми ставили сердечки і підписувались на канал. Квітка. Вдягаю нитку в голку. Героям слава, Давид. Складаю, виворотня сторона буде назовні, лицева сторона одна до одної. І починаємо зшивати цю квітку. Зшиваю я її не гачком, зшиваю я голкою. І нам треба так її зшити, щоб в нас залишилося рубчик з другої сторони. Щоб воно не було одним полотном, а щоб було рубчиком. Тоді будуть відділятися пелюстки.
Як це ми будемо робити, зараз я вам покажу. Як будемо робити, як просто як зшиваємо голкою, тільки головне брати рядки, щоб нитка не попадала між рядків. Дуже дякую. Коли в нас попадає, зараз я покажу, зараз я шию пару рядків і покажу. Пару рядків, пару стіпків і це вам покажу, як воно буде виглядати. Головне, щоб голка проходила в нас попід ниткою, а не вітаю на каналі з нитки і любові. Мене звати Олена, і я в'яжу покемонів. І тоді в нас, якщо в нас нитка пройде між рядками, тоді в нас буде видно. Бачите? Де сходяться в нас, як воно називається, пелюстки. Дуже дякую за сердечки. Вітаю всіх на каналі з нитки і любові. Я в'яжу покемона. Покемон Бульбазавр, ось він у нас. Ось такий у нас вийшов. До нього отут на спині будемо чіпляти квітку. Зараз я її зшиваю. Зшиваю голкою. Зшиваю голкою і думаю, не краще було б його зробити, зшити гачком. Мабуть, було б краще. Тому розпускаю. Попробувала голкою, і мені не подобається. Має бути більш виділений отакий шов. Тому я попробую зараз зшити гачком. Як буде краще, подивимося, як буде краще, тоді і приймемо рішення. О, що Давид? Що саме за О? Розпускаю. Робила пару швів, мені не сподобалось. Тому ви як будете в'язати і вам щось не подобається, то можете розпускати і наново робити, так як вам подобається. Мені от, наприклад, зараз не сподобалося, як я його зробила, тому я розпускаю. Розпускаю і попробую гачком. Сподіваюся, гачком буде краще. Так як нитка у нас залишилася від кожної пелюстки, то можна і не додавати. Сподіваюся, хватить цього, що я залишила. Вітаю всіх на каналі з нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Давид, яке ми сьогодні запитання поставимо для глядачів про покемонів? Ми вже визначили, який у нас найзліший покемон. В попередньому відео можете передивитися і там визначили. А тепер визначимо якесь друге питання про покемонів. Який самий смішний покемон? Окей. Зараз безстресенько, швидесенько пишу. Самий смішний покемон. Подивимося. Смішний покемон. Зараз подивимося, які вони там є самі смішні. У вас є відповіді на це питання, Давид? Який самий смішний, на вашу думку? Такі варіанти. І напишемо.
Поки ви думаєте, я зробила пару стіпків. Зробила пару стіпків і мені теж не подобається. Тому зараз будемо придумувати новий варіант. Який самий смішний покемон? Який самий смішний? А ні, який саме? Вже смішний написала. Псудук. Такий є покемон. Псудук перший. Ой-ой-ой, англійською напишу вам. Зараз подивимося. Перша У. Другий. Зараз скажемо, який. Вобуфет. Пишу, секундочку, вобуфет. І третій. Кюбон. Дуже смішний. В моєму списку Кюбена нема. Так, я українка. Сагадат. Трубіш. Словпоке. Кюбана у моєму списку немає, смішний. Є лактинг, пшудук, словпоке, вабуфет і трубіш. Трубіша напишемо ще. Нема за що. Трубіша ще напишу. А українською можете? Сагадат? Трубіш. Так, написала вам 4. Не можете. Ну, як не можете, то якою вже можете, такою можете писати. Можете англійською. Я ж знаю англійською. Самий смішний покемон. Написала я вам анкетку. Я теж там виросла. Ну, як не виросла, а тільки скількись там рочків. Ну, я навіть не пам'ятаю того. Але все ж пийнула води, вона з рота витікає, дирявий рот. Зараз попробую ще раз знайти спільну мову з цією квіткою. Ні, на казахській я не можу. Ви можете, а я не можу. 1, 2. Пробую новим методом з'єднати квітку, так, щоб було видно шов. Зараз попробую пару рядочків і вам скажу, якщо воно буде видно у мене, то... Тоді з одної сторони, ні. Гачком будемо зшивати, але тільки з одної сторони. І плотним стібком. Тому що неплотний стібок у нас буде, не буде шва. Тому плотним стібком, сподіваюся, зараз все вийде. О, бачите, плотний стібок, тоді вже видно, де воно зшивається, немає дирки цієї.
до чого цей ваш коментар, регіон. Я не люблю, щоб в мене було на руках ні кольця, ні браслети. Я не люблю, щоб мені нічого рукам не заважало. Тому це зовсім не показник. Якщо нема колець, то так можна робити, як ви кажете. І взагалі-то це канал про амігурумі. І я в'яжу покемонів. І як? Справлялася з роботою? Вітаю всіх на каналі з Нитки Любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Написала вам анкету, який самий смішний покемон. На вашу думку, приєднається до анкети, буду вдячна. Не хватило мені цієї нитки, тому я додаю другу з клубка. Є тільки один голос. Сьогодні ми в'яжемо покемона бульбозавра, квітку до покемона бульбозавра. Ось такий у нас покемошик вийшов. Ще маємо носик і посмішку робити, а отут у нас буде квітка. От зараз ми ці листочки з квітки всі з'єднуємо. Як в'язала, показувала в прямій трансляції в'язала, тому на каналі в відділі прямі трансляції відео додавала. І можете в'язати зі мною покемонів. Вже два, оцей третій готові. Третього ще трошки залишилось, оці два готові. Оці два масики я в'язала. Покажу вам ближче. В'язала в прямій трансляції. Вони вже в відділі прямій трансляції є на каналі. Отака у них штука обертається. Вона можна чіпляти на сумку і на ключі. І куди вам взагалі захочеться чіпляти. Хоч на одежу. Продовжую з'єднувати далі, додавала нитку і продовжую з'єднувати далі дві пелюстки, їх треба в'язати, з'єднувати. Я з'єдную гачком, а вам дивіться, як зручніше. Я собі вибрала, спочатку попробувала голкою. Голкою мені не сподобалося, тому що нема чіткого переходу, тому вибрала гачок. А ви дивіться, як вам буде краще. Мені краще гачком. Спочатку я думала, що голкою буде краще, а не так то було. Тому продовжую гачком. Ой-ой, світло потухло. Якщо ви знаєте покемонів, чи якщо і не знаєте покемонів, то приєднуйтесь до нас, дізнаємося разом. А хто знає про покемонів, information, то розкажіть нам. Будемо раді новій інформації. Господи Боже мій, коли ця лампа почне робити нормально? Бачите, що робиться? Кожної прямої трансляції та сама пісня. Включилась. Включилося і знову виключилося. Чат відкритий, якщо у вас є питання, пропозиції, будемо спілкуватися, пишіть.
Ну що, будемо без світла чи що? Як вам без світла, темно? Чи поборотися з цією лампою? Ну, походу, вона вже хоче на упокой. Темно чи не темно, скажіть? Боротися з лампою, чи будемо так на-помацьки? О, вийшло. Продовжую. Квітка. Квітку ми зшиваємо гачком. Тугенько зшиваємо, щоб у нас був шов. Зшиваємо не повністю, тому що друга частинка, друга сторона має бути в нас відкриватися отак от, відкриватися пелюстками. Кажете, псудок. Окей, подивимося. До кінця ефіру анкета відкрита, опитування відкрите. Якого ви вважаєте покемона найсмішнішого? Добавляйтеся. О, бачите, тепер вже прекрасно все наш вийшло. Щось, Варя, ви трошки, мабуть, знепритомніли. Музику. Хочете музики? Хочете музики? Буде вам музики. Про українські амігурумі. Ви знаєте пісень? А я знаю, бо я їх написала. І зараз вам їх ще й включу. І ви будете теж знати. Вони, звісно, такі дуже сирі і непрофесійні, але які є. Краще хоч якісь, чим нічого, чи краще нічого, чи якісь? На вашу думку, як краще? Отака вам музика. Не буду голосно включати. Продовжуємо. Сьогодні ми візьмемо покемона Бульбозавра, квітку до покемона Бульбозавра. Отакого покемона я зв'язала. Тут у нас буде квітка і ще в нас буде обличчя. Подивимось, сьогодні все встигнемо. Якщо встигнемо, то буде дуже добре. Продовжую зшивати квітку, 2 пелюстки. Не забувайте додатися на канал, підписуватися, тому що кожен вечір будемо з вами в прямій трансляції в'язати різних покемонів. Оті вже вони готовенькі, їх вже зв'язала, а сьогодні продовжую Бульбозавра. О, бачите? О, прекрасно. Видно нас шов і відділяються листочки. Це є чудово. Якого покемона ви вважаєте найсмішнішим? В анкеті написала варіанти відповідей. Будь ласка, доєднуйтесь. Краса.
Бачите? Тепер у нас відділяються пелюсточки. Тепер цю нитку може нам обрізати. І потім її будемо всі зшивати. Не зшивати, а ховати. Тут у нас з другої сторони знов є нитка. І ми так само лицеву сторону до лицевої сторони доєднуємо, а і виворітню сторону до виворітньої сторони. І починаємо з'єднувати і зшивати. Не зшивати, а зв'язувати гачком. Вітаю всіх на каналі «З нитки і любові». Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні покемон Бульбазавр. Тут у нас квіточка має бути, цю квіточку ми зараз готуємо. Оці два вже в нас готові є, оці малесенькі, готові в нас є на каналі в відділі прямі трансляції. Можете, не можете, а мусите підписуватися і в'язати зі мною. Тепер цю нитку одну потрібно нам, ми їх зв'яжемо. Та ми її зв'яжемо і одну відріжемо, а другою будемо зшивати. Зв'язувати, скоріше всього, чим зшивати. Оцю довшу ми залишимо і нею. Не забувайте лайкати, отак от пальчиком по екрану. Мені буде приємно і наших покемонів побачить більше людей. Треба заказати, заказуйте відео, не відео, а на каналі в відділі інформації є лінк на Інстаграм. Замовлення приймаю в Інстаграм. В Інстаграмі так само називається сторінка, як і тут. «З нитки і любові». Тому ви легко зможете знайти. Лабубу я в'язала вже. І вже відправила замовнику. Замовник тішиться. І всі щасливі. Доєднуйтеся до опитування, який покемон, на вашу думку, найсмішніший. Вобуфет, кажете, найсмішніший. Окей. Вони, в принципі, всі смішні, тільки той, хто знає, той може визначити для себе, в принципі, який найсмішніший. Тому знавці покемонів, доєднуйтесь! Гей! Бачите, зразу пісня про Лабубу. Там весело так. Зі старим. Лабубу в'язала. На каналі навіть є відео Reels, як вийшов, можете передивитися. О, бачите, і тут тепер прекрасно. От цим швом я задоволена. І видно, де в нас переходить квітка з пелюстка, з пелюстки в пелюстку. Чат відкритий, можете приєднуватися, писати свої побажання, питання, все, що вам забажається.
Намагаюся дуже тугенько зшивати, зв'язувати, щоб у нас не відділялися, щоб у нас відділявся шов. І було видно, де починається одна пелюстка, а де друга. Мов іскристе. Дякую, Давиде, сердечко вам відправила. Hello, Big. Welcome to my crochet channel. Today we crochet Pokemon Bulbasaur, you know? Принесли мені своє серце. І що тепер мені з ним робити? Вашим серцем. Переносьте його в коментарях під відео. У мене теж є моє серце. Показати вам, яке воно? Ось воно. Всевидяче серце. Бачите? Гарне? I'm so good. And you? I should ask you about it. Впало. Всевидяче серце. Бачите, яке? Як виглядає? Отак. Тільки воно щось хоче падати. Не тримається. Так, тепер ми другу пелюстку зшили і відрізаю знову нитку. Відрізаю нитку і оці дві нитки я тут зв'яжу. Вузликом просто. Thank you, Mahir, thank you. Бачите? Отака у нас квітка. Це у нас зв'язано, зшито вже 3 пелюстки. Ще в нас 3 є. Ще у нас 3 є. І тепер нам треба ще ці 3. Четверту зшиваю. I don't understand you, Big. What do you mean? Угу. Тепер ще одну пелюсточку додаю і зв'язую ниточки 2. І буду зшивати четверту. Я з тобою. І потім ми бітком вивернемо цю квітку. І дно. Дно є ось у мене, воно кругленьке. Будемо пришивати це дно. І така в нас буде квітка, і вона буде тут нести її, цей бульбанок. Цей бульбанок буде пришиватися до тіла. Мені все рівно, що ти хочеш. Якось до одного місця, що він там хоче. Хай собі пише людинка. Може, йому треба навчитися писати. Поможемо Давиду. Дим? Правильно, Давид? Людинка хоче навчитися писати. Та й пише. Українську вивчить. Така буде лагідна українізація. Йому англійською не будемо відповідати, хай вчить українською. Він буде писати в перекладачу. Може, хоч запам'ятає, яке українське слово. Як тобі ідея? Лагідна українізація. Сумка, я з тобою. Музика кльова.
Четверта пелюстка. Дивиться довкола. Пішло, музика кльова. Тепер знову треба додати нитку. Довго мені не вистачає. Короткі нитки залишила я залишила нитку як для зшивання голкою, а помінялася ідея і зшиваю гачком. Тому та нитка, яку я залишила, виявилася короткою. Нічого страшного, у нас є друга нитка, і ми її будемо додавати. І зв'язувати. А ці дві, воно буде всередині, не буде помітно. Ми їх зв'яжемо зараз. Їх зв'язала і продовжую. Бачите, вже навіть видно, що в нас така буде квіточка кругленька. Музика кльова. Музика кльова, музика подобається вам? Щось в мене якась голова квадратна. Так, краще. Продовжую пришивати квітку. Сьогодні у нас квітка до покемона Бульбозавра. Що там з анкетою? Щось ви дуже слабенько відповідаєте. Щось таке. Музика кльова. Зараз я покажу, у нас ще залишилося дві пелюстки до квітки. Зараз всі зшиємо і подивимося, як воно буде. Думаю, буде гарно. Музика кльова. Так туго зшиваю, зв'язую, що аж пальці болять. Щоб був гарний у нас, відділялися пелюстки, то потрібно зшивати тугесенько. Музика кльова. Остання петля для цього ряду. Прекрасно. Відрізаємо ниточку і ці дві ниточки зв'язуємо. І всі оці нитки, які в нас тут є, ми їх теж позв'язуємо, щоб у нас був гарний край. О. Дуже дякую, Давидик. Ви про музику? Що гарно. Чотири у нас, бачите, є. Таке, як гарбузик виходить, але це не гарбузик. Два пелюстки у нас залишилось. Продовжуємо. Не падай, чоловіче. Він, бачите, тут стоїть і дивиться, наблюдає за вами. Що ви там голосуєте, не голосуєте. Вубуфет 40%. Словбок 0, псудук 20 і трубіж 40.
Ага, тут, тобто ви в обуфі і трубіж 50/50. Окей, подивимося, який самий смішний покемон, на вашу думку. Можете давати відповіді свої у анкетці. Анкет то не анкета, то запитання, чи як воно називається. Ага, другого не можу написати. Тепер продовжую лицьом одна пелюстка до другої. Приєдную і продовжуємо зв'язувати. А ви не забувайте підписуватися на мій канал з нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Покемони ззаді мене, бачите, вже готові два є. Я їх зв'язала в прямій трансляції. Можете під'єднуватися, підписуватися на канал. І кожен вечір з вами в прямій трансляції будемо в'язати покемонів. Зараз я в'яжу покемона Бульбозавра. Квітку йому зв'язую. Вона вже зв'язана, а я зшиваю пелюстки. Вітаю вас, рікі-тікі, як у вас сьогодні справи? Понеділок почався гарно, сподіваюся. Це в нас 5-й листочок, ще буде одна пелюстка і дно до квітки. Будемо її наповнювати. Зараз все вам побачите, все покажу. Для того, щоб в'язати зі мною кожного вечора покемонів, не забувайте підписуватися на канал і лайкати відео. Отак от пальчиком по екрану і піде купа сердечок. І всі будуть щасливі. Дуже дякую, рікі-тікі. І в нас все добре. Якщо є пряма трансляція, значить життя по плану. Так туго зв'язую їх. Зв'язую, ну да, в'яжу, зшиваю, що не можу пробратися крізь петлю. Але так воно буде гарніше. Чим тугіший шов, тим буде більше виділятися пелюстки від пелюстки. Чат відкритий, можете писати свої питання, пропозиції, які є. Будемо спілкуватися. І який покемон, на вашу думку, найсмішніший? Питання написала. Дасте відповідь і таким чином визначимо найсмішнішого покемона. Який найстрашніший, ми вже визначили в попередній трансляції. Сьогодні найсмішнішого черга прийшла. Остання петля на 5-й пелюстці. Відрізаю. Дивіться, я зараз вам покажу, яка у нас гарна буде квітка. Ще одна пелюстка і квітка буде зшита. І дно.
Тому будемо вже з'єднувати. Туру-туру-туру-туру. Нема про що писати, ви можете написати, як ваш день пройшов, Давид. Як школа, як навчання, як робота. Отаке можете писати. Тепер ще одна пелюстка. 6-та, це остання. Її пришиваємо з 2 сторін. Падає, поки може. Отак камеру трошки. О, сьогодні хороші оцінки. Бачите, як добре. А ви онлайн? А бачите, тепер його видно. Трохи я йому дала поцрача, і він впав на лице. Щось хотіла сказати. А, ви онлайн навчаєтесь чи офлайн, чи ходите до школи? Зараз багато українських дітей онлайн навчаються, тому я поцікавилась. У вас онлайн чи офлайн? А, ходите пішки. Ну, це добре. Знову доєдную нитку. А, ви в Польщі. Ага, то вам можна і ходити. І як вам польська школа? Ви вже мовою володієте? І в Польщі в школі україномовна школа чи з поляками разом перемішана? Є в Польщі україномовні школи, де навчаються тільки українці? Чи це я собі придумала таке? А тоді українська школа у вас нема? А, з 2 по 4. А, то ви вже знаєте польську. А в українську школу не ходили? Зразу в польську пішли? Чи у вас українська онлайн? Бо мої племінниці теж за кордоном, і в них українська школа онлайн, а та школа вже, так, і українці змішані з поляками, а та школа вже, ну, типу, ходять вони вже до неї. У них 2 школи. Дві школи, але онлайн українська все рівно важча, ніж за кордоном. Кажуть, що там, не хочу ображати, але кажуть, що там трошки діти не вчаться так, як наші. А, є прям повністю українська школа, прекрасно. Друг сьогодні, Стасік ваш, не прийшов. Зараз цю саму пелюстку будемо зшивати з другої сторони. Тобто у нас завершаюча вона вже буде.
ще одну петлю і відрізаю нитку. А, нема повністю української. А, онлайн української немає, я зрозуміла. А, то вам легше, у вас одна школа. Бо у моїх дві. І українська, і закордонна. О, бачите, тепер зшиємо останню пелюстку з двох сторін. І тоді вже вивернемо, і вже буде видно, яка у нас гарна буде. Зшиваю тепер останній шов квітки. Очі, мов зорі ночі, усмішка, як весна, а в ручках білі квіти, ромашкова краса. О, танцює з вітром, о, квіти, шепочуть ім'я твоє. Море співає разом з тобою, гачком сплетене диво живе. Вона сміється ніжно, як хвиля на піску. Дуже дякую, Давид. Долоня, мов казку розгорнув, там, де корали світять, де сонце Я бачу, що ви активний учасник. Постійно чекаєте, пишете. Дуже дякую вам. Тільки на мою земля, море і любов. Коли ти бачиш росу, посмішка на устах, бо в кожній петельці світло і віра, і казка. Вона не знить. Польські діти знають щось про покемонів? Співає з морем тихо і знову ожива. Залишилася в нас ще одна сторона. Будемо вивертати квітку, дивитися, як у нас все вийшло. О, так ви йому ефір покажіть. Він мені, може, ще розкаже щось про тих покемонів. Усмішка, як весна, в ручках білі квіти, ромашкова краса. Будемо приєднувати покемономанів всіх на моєму каналі. Покемономани, приєднуйтеся на канал з нитки і любові і будемо в'язати з вами покемонів. Відтворювати мультфільм в життя. Оживляти покемонів будемо. О, так краще звучить. Та польська, українська мова, вони трохи схожі, можна зрозуміти. Наприклад, ну, якщо не швидко говорять поляки, то я можу зрозуміти, про що вони говорять. Але не швидко. Якщо не швидко, то все розуміється. Тепер я цю квітку, наче всі нитки зв'язала. Треба перевірити, щоб в нас все було якісно. Вивертаю. Як її вивернути? Як її вивернути через цей маленький отвір? Ото я зробила. Прийдеться один розпустити, щоб вивернути. Чи я виверну через цей отвір? Будемо намагатися вивернути через отвір, щоб її знов не розпускати. Не подумала.
А ну, ось так, попробую з другої сторони. О, виходить. Ага, виходить, та й не зовсім то виходить. Ні, щось виходить. Вивернути її треба нам. О, добре, виходить. Не треба розпускати. Добре. Получилося. Вивернули квітку. Дивіться, яка у нас. Я накрила. Бачите, яка у нас квітка гарна вийшла? Тепер цю квітку у нас є дно до неї. Це дно ми вже будемо по-любому пришивати голкою. Ось так. Рання в душі глибина, єднайся до любові, вільної краси. Отут у нас дно, ми зараз його будемо пришивати. Вже будемо пришивати голкою. Голка, де голка? Ось вона голка. Дуже довго я лишила її, трохи відріжу. О, вдягнула. І тепер це дно, ось воно, отаке. Будемо пришивати сюди. Вітаю вас на каналі з нитки любові. Мене звати Олена, я в'яжу покемонів. Все у нас покемон Бульбозавр. Пришиваю це дно вже голкою. І тут нам треба буде ще з кожної оцеї пелюстки зробити отакі кінчики трикутні, як відкривається квітка, як пелюстка. Це у нас тільки бульбанок. Бульбанок – це пуплянок. Цей бульбанок. Цей бульбанок нам треба буде оформити отут ще листочками. Так, прикладаємо дно. І тепер стібок за стібком маємо пришити його до цієї квітки. Всі, хто знається на покемонах, і хто не знається, приєднуйтеся до анкети і подивимося, який для вас покемон найсмішніший. Вубуфет Діос, скажете. Але до кінця ефіру анкета буде відкрита. І подивимося на вашу думку, який найсмішніший покемон. Якщо знаєтеся на покемонах, чи й не знаєтеся, просто хочете дати відповідь, будь ласка, можете приєднуватися. Який покемон найсмішніший, на вашу думку? Це у нас покемон Бульбозавр. До нього квітка. Сьогодні у нас квіткоробота. Цю квіткороботу ми сьогодні робимо з покемоном Бульбозавром. А потім в нас буде, не сьогодні, вже закінчимо, коли Бульбозавра, у нас буде новий покемон. Якщо ви були на попередніх ефірах, ви знаєте, який. А якщо не були, то доєднуйтеся до каналу з нитки любові і будете бачити, який же ж той наступний покемон. Отака
серединка в нас буде. Голка вилізла. Чат відкритий, можете писати свої питання, пропозиції. Будемо спілкуватися. Свідки і любові, на тебе й на мрії мої. Продовжую пришивати дно до бульбанка покемона бульбозавра. Бульбанок – це пуплянок. Даже пісня є в нас про покемона бульбозавра. Вона от скоро має грати, якщо вам цікаво. Свідки і любові, народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов Бачите? І ми її не можемо, а маємо наповнити наповнювачем. І вона така буде кругленька, от на спині в покемона бульбозавра. точка, як весна. Цей канал Моє натхнення, я земля, душі глибина. приєднайся до любові, Нові краси. Свідки і любові, для тебе я мрію мої. Ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту. Вітаю вас на каналі з нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні продовжуємо в'язати покемона бульбозавра. Це для нього квітка. Ось він який. Смак по полотну, казки оживають, і вдень, і вночі знову. Манікюр в нього є Тільки як і педикюр в нього є. кожна ниточка, як весна. Цей канал моє натхнення, Який самий покемон смішніший, на вашу думку? Питання в чаті. Будь ласочка, дайте відповідь і ми визначимо таким чином, який покемон найсмішніший. Знаєте ви покемонів чи не знаєте? Добавляйтеся, підписуйтеся на канал. Будемо з вами разом їх в'язати. Наступний покемон буде за пару днів. Тому обов'язково підписуйтеся на канал. Отих два за мною вже готові. В прямій трансляції я їх в'язала. Можете переглядати і в'язати таких самих. Я все там розповіла. На каналі в відділі прямі трансляції відео додавала. І ви, переглядаючи, можете зв'язати такого самого. Отак. Чи глибина. Тепер останній стібок. Голку вивожу всередину. І нам треба прив'язати цю нитку, зв'язати з якоюсь, яка тут є всередині у нас, для цупкості. Добрий вечір, Дільшох. Вітаю вас на каналі з нитки і любові. Ми тут в'яжемо покемонів. Ви знаєте щось про покемонів? Є у вас інформейшн? як весна. Цей канал моє натхнення, в'язання, душі глибина. Приєднайся до любові, до рукодільної.
Показую вам, як вийшла у нас квітка. Квітка у нас ось така, але отут до квітки нам потрібно зробити ще пелюстки. Отут до кожного зараз будемо в'язати по 3 пелюстки, які будуть відкриватися назовні. Це у нас покемон Бульбозавр. Дуже дякую, XX. Це у нас покемон Бульбозавр. Його залишилося носик і обличчя, посмішку йому зробити. Шукала, під що пов'язати. Ну ось, бачите вам, покемошики. Оцих два вже є в прямій трансляції, я їх зв'язала. То Геппі, Пікачу. Golden Go я в'язала офлайн, але в прямій трансляції на каналі їх зв'язала. Оце у мене третій. Маю на меті зв'язати всіх покемонів. Покемони. Це покемони. Їх є, Вікіпедія їх знає 50 з чимось. Дуже дякую. Так приємно. Що я казала? Що маю на меті? Їх багатезно, да, Вікіпедія їх знає тільки 51 чи 52. От я їх спочатку хочу тих, що самих популярних зв'язати, які знає Вікіпедія, і всіх остальних їх там 1000 з чимось є. Ну так і потрошки подивимося, наскільки мене хватить. Ну, мета така – зв'язати всіх. А чи вийде, чи не вийде, то це вже покаже час. І тим більше часу треба багато для того, щоб їх всіх зв'язати. Тепер, бачите, в нас є квітка, яку буде носити на спині наш покемон. Тому нам зараз треба ще до цієї квітки зв'язати отут от пелюстки, вона буде так відкриватися назовні. Нитки у нас якраз хватить на ці пелюстки. Ось тільки трошечки залишилось. Так що сьогодні в нас ще залишується носик і обличчя. Подивимося, сьогодні, якщо все завершимо, то буде прекрасно. Тепер я в'яжу, починаю з стовпчика без накиду. Стовпчик без накиду. Тепер стовпчик з накидом в одне пров'язування. А тепер стовпчик без накида в 2 пров'язування. Одне і друге. І отакий у нас виходить трикутничок. Зараз на кожному дуже дякую, Дільшот. Зараз у нас на кожному маємо зв'язати такі 3 пелюстки, вони будуть вивертатися в нас назовні, буде відкриватися, як пуплянок відкривається, листочки. Дуже дякую за сердечки. Отак пальчиком по екрану нажимаєте, нажимаєте, нажимаєте. І йде купа сердечок. Доєднайтеся, до речі, до опитування, який покемон, на вашу думку, найсмішніший. Тепер 3 стовпчики без накиду в'яжемо поверх оцього останнього стовпчика з накидом в 2 пров'язування. І починаємо в'язати наступний. Ситий. Намистенький. Мій герой. Ситий. І другий так само пров'язуємо. 1 стовпчик без накиду, 1 стовпчик з накидом в одне пров'язування і третій стовпчик з накидом в 2 пров'язування. 1, втекла петля. 1, 2.
І тепер 3 стовпчики без накиду в 3 стовпчики без накиду поверх стовпчика з накидом в 2 пров'язування. От такі, бачите, в нас виходять трикутнички. Ці трикутнички у нас будуть відкриватися. Бачите, 2 в нас є. Продовжуємо. Для тепла й душі живу. Кожна петелька, як спогад, наче мамину хустку чу. 3. Починаємо. 3. З любові, як обійми, щоб зігріти світ. Третій 1. Нитки, радість серця. Ай-яй. В'яжу життя, в'яжу Мрії мрії свої. в'яжу з 1. любові, як обійми. Пров'язування 1, Світ німий, 2 і 2 пров'язування 3. Стовпчики 3 без накиду, поверх 2 пров'язувань. Чат відкритий, є питання, пропозиції, будь ласочка, пишіть, будемо спілкуватися. Бачите, 3 вже є. Отакий цей пуприночок у нас буде відкриватися. Не забувайте доєднуватися до опитування, який покемон найсмішніший, і лайкати отак пальчиком по екрану, дуже просто. І, звісно ж, підписуватися на канал. радість серця, пісня, в'яжу життя, в'яжу мрії свої. Звідки радість серця, пісня, в'яжу життя, в'яжу мрії свої. Звідки радість серця, Пісня. в'яжу життя, в'яжу мрії свої. І 3. Одне пров'язування, друге. Щоб зігріти Ти світ німий. І 3. Ще 2 у нас залишилося. Бачите, такий як гранат відкривається. Душі живу, кожна петелька, як спогад, наче мамину хустку вчу. В'яжу з любові, як обійми, щоб зігріти світ німий. Один, 2 з накидом в одне пров'язування і 3 з накидом в одне, 2 пров'язування. 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. Як обійми. Любові народжується в кожній петельці. І ще одне в нас залишається. Гачок в руці танцюємо, Злих полотно. казки оживають, і вдень, і вніч знову кожна Петелька. І останній у нас стовпчик без накиду в 2 пров'язування. як весна. 1, Цей канал 2, натхнення, в'язання душі 3. новина. Признайся до І любові, з'єднуємо. вільної краси. Отак у нас вийшла пелюсточки, які зверху будуть. Тепер нам треба наповнити квітку, щоб вона у нас була гарна, об'ємна. Звідки і любов народжується, У кожній петельці виться, як на крила, гачок в руці танцюємо, пензлик по полотну. казки оживають, і вдень, і вніч знову кожна петелька, як Чик. кожна ниточка. Зшиваю, не зшиваю, а зв'язую ці 2 останні нитки
І в нас зараз буде, покажу вам, яка вийшла квітка. Тепер нам цю квітку треба пришити на спину і наповнити, тому що так буде простіше, якщо пришити і наповнити, чим зразу наповнити і пришивати. Це в нас покемон бульбозавр. Ось його квітка. Ми зараз цю квітку наповнимо наповнювачем. Бачите, яке в нього тут є оці пелюстки. І на спину його, це він. І залишиться в нас тільки ротик і носик йому зробити. А, ще п'ятна. Тут у нього на лобику мають бути п'ятна і мають бути отут п'ятна, ну як в оригіналі, і на ножках. Думаю, що завтра ми вже зможемо почати в'язати нового покемона. Тому обов'язково підписуйтеся і будете бачити, який буде в нас наступний. Тепер цю квітку, у нього є тут горбик спеціальний на спині, до якої має кріпитися квітка. І наповнювати будемо її наповнювачем. Натхнення, душі, глибина. Голка. Де моя голка? Ось вона голка готова. Пришивати будемо квітку на спину. Тільки як обійме. Пришивати будемо, от у нас є дно, і цим дном якраз до оцієї частинки. Між стіпками беру, голку ввожу. Один стібок з дна, другий стібок з спини. Можна навіть пальчик сюди вставити, і нам буде так зручніше. Тільки як обійми. Кожна ниточка, як весна. Цей канал моє натхнення, я знаю душі глибина. Приєднайся до любові, до рукодільної краси, сміху і любові для тебе, для мрії мої. Приєднайся до любові, до рукодільної краси. сміху і любові для тебе, для мрії мої. Квіток зробили шеф, а такий сюрприз, поцілуй на стейк. Така сильно тить униз, літьом захинай. Фільмовий момент, навіть в'язаному є свій контент. Припитуєш ти всі, солоний смак. В'язаний шеф, тримай. Зараз ще її наповнимо. Чат відкритий, можете писати свої питання, пропозиції. Я в'яжу покемона бульбозавра. Який покемон, на вашу думку, найсмішніший? В анкеті дасте відповідь і разом визначимо з вами найсмішнішого покемона. Літьом захилив ти, сильно тить униз, літьом захинай. Фільмовий момент, навіть в'язаному є свій контент. Припитуєш ти всі, солоний смак. В'язаний шеф, тримай знак. Всі, солоний смак. В'язаний шеф, тримай знак. Бачите, яка у нього буде квітка тут чик. Завис ефір. Чи є? Бо щось мені здалося, що зависає.
чи це не здалося, чи це воно так і зависає. Вітаю вас, Стасік. Бачите, як я вас впізнала? Навіть коли ви поміняли ім'я, я все рівно вас впізнала. Стасік, який покемон найсмішніший? Сьогодні в нас таке опитування. Квітка. Бачите, яка в нас гарна квітка? Ми її ще зараз наповнимо, щоб вона в нас була об'ємніша. Чи хай буде пуста? О, хай буде пуста, її можна буде використовувати квітку як копілку. Яка різниця? Знаю, не знаю. Можете вгадати, вони там всі в опитуваннях, вони там всі смішні, тільки це суб'єктивна думка, яка, на вашу думку, найсмішніший. Вони всі там смішні, тільки нам треба визначити за допомогою глядачів найсмішнішого. Ну, допустимо, хай буде. Ну, так напишіть в анкеті, хай буде. А бачите, зразу він 50% набрав. Тільки Стасік доєднався, зразу покемони почали рости. Лагідно й смачно, чи він тихенько й дуже вдячно. Тепер я хочу пообрізати ці всі нитки всередині, щоб у нас серединка теж була охайненька. І квітку я передумала, я квітку не буду наповнювати, її можна буде використовувати як копілку. Я її тільки розправлю гарненько. Тому власник покемона бульбозавра може ховати тут, можна ховати і прикраси. Можна все ховати. Це буде як копілка. Бульбозавр – копілка. Так, давно не бачились, в четвер бачились. В п'ятницю не було ефіру, в суботу, неділю не було, сьогодні є. П'ятниця, субота, неділя. 3 дні не бачились. Скажи, скучав? Лагідно й смачно. Тепер цю нитку я його пришила. Цю нитку зараз я зв'яжу і сховаю у середину. Та що таке? Чого ти болієш? Десь простудився? Чи що за болячка така причепилася до Стасіка? Срочно її проганяй. На що вона тобі треба? Тіло таке. Низький імунітет? Чи ходиш без шапки? Він тихенько й дуже вдячно. Треба їсти для низького імунітету. Що треба їсти для низького імунітету? Порадьте Стасіку. Дивіться, яка краса у нас. Майже не ходиш на вулицю. То, може, треба ходити? Трохи повітрям, хоча яке там повітря, хотіла сказати свіжим повітрям, але воно там зовсім не дуже і то свіже. Може, треба якоюсь спортом трохи зайнятися, щоб підняти імунітет. Що через вікно? Через вікно гуляєш на вулиці? Чи через вікно спортом займаєшся?
лагідно, смачно. То так можна і здичавіти, якщо ніколи не ходити на вулицю, Стасік. Ти що? Як вам квітка? Гарно вийшло? Ці пелюсточки отак от чик. Зараз у нас залишилося тільки гарний, ну добре. Зараз у нас залишилося тільки зробити носик і ротик, і тут п'ятнишки. І буде в нас бульбозавр готовий. Тоді завтра в нас буде новий покемон. А який цей новий покемон? Хто дивився уважно ефіри, у нас була анкета. І там ми визначили покемона, якого будемо в'язати наступного. Тому лайкати не забувайте, отак от пальчиком по екрану. Так тепло. Давид прийшов, welcome. Привіт. А, бачиш, Стасік тебе чекав. Туру-ту-ту. Спочатку ти Стасіка чекав, потім Стасік тебе чекав. Отак і живемо. Хтось когось десь чекає. Хочу зараз подивитися на його, який в нього ніс і рот, щоб зрозуміти, як йому вишивати його. Трішки мов вогні, родився радісне мені, ой ля-ля-ля, Пікачу. І в нього така дуже цікава посмішка, отака чик-чик-чик-чик. І ніс 2 крапочки чорні. А ще там зуб в нього є такий. А ну я подивлюся на всі інші фотографії, виберу саму найкращу. Яка в нього там має бути посмішка. Му не треба в нього щічки, мова. Окей. Щось ти дуже часто ходиш. Ля-ля, Пікачу. 2 крапочки на носі і отак чик-чик-чик. Окей. Тоді починаємо. Хочете пісню? Давай, співак, пісню. Звісно, хочемо. Щоб ми ти не хотіли пісні від Стасіка. Таке неможливо. Отака у нас буде зараз чик, посмішка. Ця нитка хороша, але її мало. Цією ниткою. Бо закрий очі швидше, він вже вдома. Це якась страшна пісня, мабуть, Стасік. Я вгадала? Ти ж любиш страшні пісні. Це, мабуть, до якогось фільму, бо щось мені таке, щось я таке знаю. Звідки ця пісня? Добре, включи. А брат менший чи старший? А, ти зробив, ну хорошо. Я теж бачу, скільки пісень наробила, вам тепер кручу їх, транслюю. Гарні пісні в мене чи ні? Чи такі, як в тебе? Менший. А скільки йому? Туди, щоб він не опісявся вночі від таких пісень. Гарні, ну добре.
Це було приємно, Стасік, що мої пісні тобі сподобалися. Мій покемончик рух, Котварний. щастя в серці оживля. Ой, О, бачите, тут носа роблю. усміхається Камаля. золотий клубок кохання, в моїм серці Ограва. Я тут прекрасно. Чіпси вкрав в тебе. А я. Оце життя. Чіпси вкрав і на тобі тепер страшну пісню. А якщо він опісяється вночі від такої пісні, що буде далі? Хто буде нюхати його пісянину? А Пікачу. О, бачите, ніс готовий. Гарний? Отак, чик. Тепер ротик. Не опізявся. Гарний носик. Такий ізящний носик. Це маля. Ви з ним з братом в одній кімнаті спите чи в різних? Бо як він опісяється від твоєї пісні, то будеш ти його й нюхати. Будеш знати смак, не смак, а запах своєї пісні. О, така нитка в нас є ще прекрасна, якраз для ротика підійде. Давід, що скажеш, якщо брат Стасіка опісяється, хто буде винуватий? А, спиш з котом. Ти тільки нюхаєш кота, як кіт опісяється. А брат хай сам себе нюхає. Да, Стас, що не бачиш фотографії? Він назву поміняв, а фотографію не поміняв. То і зразу я і по фотографії оприділила, що це Стасік. Тепер розсмішили, так? Тепер нам треба ротик. Ротик в нього такий трохи з єхідною ухмилочкою має бути. Починається він з кінця ока. З кінця ока через раз, два. Раз, два. На плечі. Бульба вже зацвіла. Бачите, яка в нас бульба? Бульбозавр. Пісня якраз, бачите, про бульбозавра. Жива. Пісня про тебе лунає слова, не з екрана, не з казки далеко. Тепер ротик в нас. Моїх рук народився легенько, теплий, як мов ранкова роса. Буде з тобою назавжди краса. Ой, бульбозавре, мій оберег, Хто буде наступний покемон? А ну-ка, скажи нам. ти народився, доки є пісня і серце дзвенить. Будеш у світі. Отак в нього ротик має бути. Чик. А як йому зробити цю ухмилочку? А, бачиш, забув, а як він називається? Чого кіт предателем оказався? Що зробив? Здав тебе комусь? Твій кіт? Щось, Стасік, тебе все не слава Богу. Брат чіпси вкрав, кіт предатель. Що таке? Щось робиться. Згадую, як називається. Підкажу, на че. Жива, має слово.
слова. І кущі. Так, щось я таке наробила. Неправильно я наробила. Знову. Яка сім'я просто? Як називається така сім'я? Просто Стасік не поняла, що всі предателі крадуть чіпси одне в одного. Ну, якась така назва має бути для такої сім'ї. Що це така за сім'я? Краду чіпсів і предателів. Як вони можуть так називатися? Яким словом їх можна назвати? Чи для чого ці ярлики? Така собі та й така, да? Банок. В очах іскриться добрий жар. Мій маленький в'язаний покемондар. Ой, буйвозавре, милий зелений, свідки мрії, любові плетений. В серці дитинства радість жива, пісня про тебе лунає слова. Не з екрана, не з казки далеко, а з моїх рук народився Точно, Черізар. Правильно, молодець. Давай тоді на добраніч. Ми вже теж закінчуємо зараз цей рот ще до шию і всім спати. Пока. Завтра буде новий покемон. Приходьте. Добре, Давид. О, гачко. У нас ще трошки залишилось. О, бачите, ротик. Зараз тут ще один стібок зроблю, і у нас ротик готовий буде. Ласка, ти моя ранка. Та-дам! Якийсь ніс получився такий, як в нього ніби рильце. Ні? Чи то мені так здається? Ласка,
ти моя ранка. Ротик гарно получився чи не дуже, Давід? Ні, треба отак його трошки спустити, отак як крильці ніби. О, так краще, правда? Щоб не було рильця. Зараз я попробую його трошки спустити. Як вийшло рильце? Похоже на рильце чи на ротик? Щось я не можу оприділитися. Гарний? Не похожий на свинку? О, так краще. Якщо в нього така буде посмішка. Не свиняча. Трикутна буде посмішка у нього. Вітаю всіх на каналі з Нитки і Любові, хто доєднався. У нас сьогодні покемон Бульбозавр був. Ми йому зробили ротик, квітку зшили. Оце воно в нього на спині. Бачите, який ротик? Носик. Тепер цю нитку можна обрізати. І отакий у нас покемон. Залишилось ще отут у нас п'ятнишко на лобі, на ножках. Отут на собі показую. Отут на ножках. І на тільці отут. Завтра у нас тоді п'ятне зробимо йому, цьому покемонові, і почнемо в'язати нового. Отакий у нас вийшов покемон Бульбозавр. В'язала я в прямій трансляції, як ви знаєте, і вам все розказала. Це в нього така квітка тут на спині. В цю квітку можна складати золото, в кого є. Або як копілку. Так чик-чик-чик-чик. Щось складати собі можна в неї. Я хотіла її наповнити, а потім думаю, на що я її буду наповнювати, якщо її можна використовувати в цінніших аспектах. Отакий у нас покемон Бульбозавр. Завтра п'ятна і він готовий. Тому дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Завтра продовжимо. І всім на добраніч, гарної тихої ночі. Зараз подивимося, який покемон ви вважаєте найсмішнішим. Це сьогодні є квадратно. Так, ви вважаєте, що найсмішніший покемон Судук. Окей. Вони всі смішні були,
а ваш вибір псудок. Окей. Вуйко мій. Тоді бувайте здорові, на добраніч до завтра. Завтра продовжимо в'язати п'ятна на покемоні, і він буде готовенький. Це у нас був покемон Бульбазавр. Бувайте здорові, добраніч, тихої ночі. Бай-бай!